ґрунтується на не ті ризики, які ґрунтуються на припущеннях, а саме ті, які є доведеними. Є такі ризики серед зазначених? Також відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу України є ризик впливу на свідки та інших підозрюваних. Оскільки Полодюк повідомлено про підозру, вчинену групою осіб, для неможливості спілкування з даними особами, оскільки під час затримання дійсно вона з ними не має можливості спілкуватися, однак домашній арешт, при обранні домашнього арешту або іншого запобіжного заходу, це не перешкодить їй спілкуватися з іншими підозрюваними в подальшому. Вона єдина, яка визнає дані події та повідомляє про факти скоєння нею кримінальних правопорушень, а також впливу на свідків відносно свідка, відносно якого змінено анкетні дані. Крім того, тобто ризик того, що може впливати на свідка та інших підозрюваних. Крім того, ризик того, що вона може продовжити кримінальне правопорушення, а саме її злочинну діяльність, оскільки повідомила про підозру у двох епізодів збуту наркотичних речовин за місцем мешкання Казимірова, якою вона на той час мешкала, і за домовленістю, з якою збувала наркотичні речовини. Тобто ризик того, що вона може продовжити кримінальне правопорушення. Це те, що перелічено в пропаганні. Давайте ще раз зупинимося на тому ризику, який був зазначений першим. Ризик спілкування із свідками та іншими підозрюваними. А чим він підтверджується? Це є припущенням. Ви припускаєте, що вона може спілкуватися. Ваша честь, згідно це може бути підтверджено. Матеріалів кримінального провадження, долучити до матеріалів кримінального провадження, свідок Іванова, який виступає за покупника, змінені анкетні дані для унеможливлення ідентифікації даного свідка та в подальшому на нього впливу на даного свідка. Дійсно, спілкування з підозрюваним – це є припущення, однак поки обвинувачення відокремлено від інших підозрюваних, дійсно не може з ними спілкуватися. Ви збираєтеся на підозрювано спілкуватися з якимись іншими учасниками? Я не збираюся спілкуватися, тому що я просто не знаю цю людину, якою я не пам'ятаю, кому я казала. З іншими підозрюваними? З іншими так само. Ваша честь, напередодні перед судовим засіданням мною було з даного судового засідання помічено факт спілкування з особами неслов'янської зовнішності, які намагалися морально втиснути на обвинувачену Полодюк, оскільки при затриманні Полодюк визнавала свою вину. В подальшому, при другому її допиті, вона вже відмовлялась від даних показів. Тому ж таки, в судовому засіданні Полодюк, це відповідає дійсності. Ви спілкувалися дійсно з особами, про які зазначає прокурор. Після арешту я не спілкувалася. Ви змінювали свої показання? А? Ви змінювали показання? Ну, я ніяк сказати. Ну, змінювали чи не змінювали? Так і сказали. Хотіли змінити, але потім я порозуміла. На вас вплив здійснювався? Ні, не здійснювався. Після арешту я нікого з них не бачила. Я з ними не спілкувалася. Після арешту це зрозуміло, що не спілкувалися? А коли прокурор ви бачите? Перед самим судовим засіданням заходили дві жінки циганської національності, які намагалися залишити судову. Я з ними не спілкувалася. Крім того, була допитана і також 19 червня, 20 червня. 19 червня особа надала свідчення присутності захисника, який даний факт підтверджує. А вже в слідчому, в ізоляторі тимчасового тримання останнє було допитано протокол допиту підозрюваного 2016 року, яка, що відмовляється від показань, які надавала в силу статті 63. Відмовилась від мене. Я сказала, що без адвоката я на питання відповідати не буду. З приводу зазначеного ризику є репліки у сторони захисту? Є. Ваша честь, давайте так, як кажуть, розкладемося по полочкам. Ну, по-перше, всі прекрасно бачили, що сьогодні і конвой, і чотири затриманих всі знаходилися у другому залі судового засідання. Не в другому, а в
4, якщо не помиляюсь, в кінці коридору. Там всі знаходили всі вкупі. Якщо там особи якоїсь там зовнішності, не слов'янські, проходили по коридору, ну це не означає, що пані Полодюк з ними як спілкувалася. Її виводили в вбиральну кімнату. Вона, можливо, їх там бачила, ну бачила не в самій кімнаті, а в коридорі. Проте я був постійно в коридорі присутній, і спілкування між ними не відбулося. І я вас запевняю, що... такого спілкування в подальшому і не буде. Я сам, як захисник, буду перешкоджати такому спілкуванню і забороню будь-яким способом, будь-яким чином. Якщо навіть таке спілкування буде намагатися з боку інших осіб, є для цього прокуратура, є поліція, є у моїй підзахисній, у мене, зокрема, є такі, ну, така змога написати заяву, якщо відносно Полодюк буде якісь вчинності, якісь дії там, примусу, да, чи там, неправдивих показів. Стосовно обраної позиції у ізоляторі тимчасового тримання, вона відмовилася в силу статті 63 Конституції не від тих показів, які вона дала за добу до цього, а для економії часу, бо захисник спішив на інше судове засідання в іншому суді, і для економії часу це я попросив, щоб вона відмовилася від дачі показів загалом, саме на той час, а не показів своїх за цим обставинами, які інкримінуються. Це не позиція взагалі змінилася. А це стверджує про те, що саме в той час, коли вона вдруге допитувалась, я попросив її не давати свідчення, бо я спішив. Але це не свідчить про те, що вона змінила свої покази. І в подальшому моя клієнтка бажання виказала про те, що згодна сприяти, співпрацювати, співробітувати зі слідчими органами для того, щоб ну, не викрити інших учасників даного злочину. Щодо ризику вчинення іншого кримінального правопорушення. Ваш честь, протягом значного проміжку часу здійснено 2 епізоди збуту наркотичних засобів, що свідчить про те, що особа може продовжувати вчиняти кримінальне правопорушення, оскільки її дії, злочинна діяльність була припинена лише шляхом затримання особи працівниками правоохоронних органів безпосередньо після вчинення другого збуту наркотичних засобів особи під сумнівними анкетними даними. Згідно клопотанню, злочини вчиняли за підозрюваною виключно у складі групи осіб. На теперішній час, наскільки я розумію, ця група викрита і деякі з членів вказаної групи вже затримані. Так, то як вона буде вчиняти нові злочини, якщо цієї групи вже на теперішній час фактично не існує? Дійсно, це на даний час цієї групи, як ви припущення суду знову ж таки не існує. Однак у разі обрання більш м'якого запобіжного заходу даній особі, а також не виключно, що суд може і іншим особам обрати більш м'який запобіжний захід, це ніяк не перешкодить їм знову продовжувати вчиняти злочинну діяльність. Враховуючи її наркозалежність від наркотичних речовин і, як пояснювала її, це також може продовжити. Офіційна особа ніде не працювала, ніяких джерел доходів останньо не мала. І цей єдиний дохід був працювати у Казимірової Надії Федорівни і разом з останньою вчиняти кримінальні правопорушення за отримання певної винагороди. Що стосується, може переховуватись від суду, оскільки безпосередньо в судовому засіданні вона лише повідомила адресу село Котлярево, яке на даний час не підтверджується документально доказами того, що там є дійсно будинок, взагалі кому він належить. І особа, яка пояснювала Полодюк, її чоловік, зараз знаходиться в місцях позбавлення волі. За місцем її реєстрації, знову ж таки, невідомо, кому належить будівля за вказаною адресою. Та чи дійсно особи, які мешкають, їх не допитано на даний час, і чи дійсно вони згодні, щоб за даною адресою проживала Полодюк. Останнім часом остання мешкала на Івана Федька 55. Це так? Я утром приїжджала, вечором виїжджала, я вдома вечора. І рано утром я приїжджала туди.
Кожний день? Кожний день? Да. Добре. А є фактичні дані, якісь підтверджують, що вона вже вчиняла спроби переховуватися від того, що це спроби розслідування? На даний час немає. Вже тільки 19 червня повідомила про підозру, коли її затримано в порядку 208. На даний час вона супроводжується співробітником правоохоронної охорони. Переховуватися я не буду. Зрозуміло, ви не будете переховуватися. Ще є два ризики, які зазначені. Загалом то слідчий просто переписав усі ризики, які були в КПК. Ваша честь, кожен ризик, який переписано в Кримінальному кодексу України, саме статті 177 кожного абзацу, перераховане мотивування вказаного ризику. Мотивування все ґрунтується на припущеннях. А я запитую, є якісь фактичні дані, які підтверджують хоча б один із ризиків? Ваша честь, ще раз повідомляю, що повідомлення про підозру в двох епізодів вчинення злочинної діяльності групою осіб підтверджує ризик того, що може особа вчиняти кримінальне правопорушення. Вона не припинила добровільно вчиняти кримінальне правопорушення. Вона припинила лише під дією працівників правоохоронного органу, які була затримана. Свідка Іванова, змінені анкетні дані, приймається відповідно його протокол допиту для унеможливлення в подальшому впливу на цих свідків. Крім того, на даний час ще не долучені всі матеріали проведених негласних слідчих розшукових дій, які в подальшому будуть долучені, однак на даний час не є предметом оговорення повідомлення про підозру, обґрунтування і оцінення доказів щодо повідомлення про підозру.